Добрий день, українці! Триває 163-та доба нашого героїчного протистояння російській навалі. Збройні сили України продовжують виконувати покладені на них функції. А працівники екстрених спеціальних та комунальних служб працюють у посиленому режимі. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Київська область внаслідок бойових дій протягом лютого березня цього року було пошкоджено дамбу на річці Ірпінь, що призвело до підняття рівня води в заплаві понад встановлений рівень. Частково підтоплено понад 100 приватних садиб в селі Демидів. По допомогу звернулося 129 домогосподарств, було залучено ряд фахівців військової та цивільної сфер з вимогою знайти проектне рішення для відновлення функціонування шлюзу. Нещодавно відновлена насосна станція вже працює на повну потужність. Паралельно відбувається відкачка води із садиб мешканців помповими насосами. З боку держави було прийнято рішення забезпечити фінансову підтримку постраждалих домогосподарств. Так, Димидівською сільською радою було прийнято рішення про допомогу кожному домогосподарству, що зазнало руйнації в розмірі 20 тисяч гривень. Відповідні кошти були виділені з обласного бюджету та передані громаді. В області започатковані та успішно діють програми нова оселя та відбудова приватних будинків, згідно яких заплановано побудувати загалом 560 об'єктів. У горинці, де було зруйновано близько 90 будинків, вже розпочато першу стадію робіт. Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. В області повністю відновлено газопостачання в понад 600 населених пунктах з 1490. Наразі проводяться всі необхідні відновлювані роботи для забезпечення газом решти населених пунктів області до початку опалювального сезону. В області тривають ремонтні роботи мереж централізованого водопостачання. До початку навчального року буде відновлено 25 закладів освіти. В селах В'язове, Перехрестівка, Черниччина та Боромля вже відновлені 4 школи. В обласному центрі відновлено всі приміщення обласної дитячої клінічної лікарні. Триває відновлення Тростянецької міської, Охтирської центральної лікарень та Великосамбірської амбулаторії. Вже відновлено 156 приватних житлових будинків, ще близько 300 – в процесі відновлення. Харківська область продовжує зазнавати ракетних, авіаційних, артилерійських та мінометних обстрілів з боку РФ. Найбільше потерпають обласний центр, Богодухівський, Ізюмський та Чугуївський райони області. Військова адміністрація проводить щоденний моніторинг та збір інформації щодо наслідків військових злочинів агресора. Кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає. Та на теперішній час становить 9826 об'єктів. Однак незламні харків'яни продовжують мужньо боронити свою землю. Команда президента України, уряд, парламент, Зсу прості громадяни та численні міжнародні партнери, продовжуємо тримати оборону. Ми українці, і ми переможемо.